усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головні події. У селі Шибалин на Бережанщині ліквідували наслідки негоди. 604 абітурієнти з Тернопільщини взяли участь у зовнішньому незалежному оцінюванні з хімії. Із зареєстрованих не прийшли на тестування 115 осіб. Завтра вихованці Петриківського дитячого будинку-інтернату отримають 23 нові сарафани, які пошили учасники всеукраїнського конкурсу фахової майстерності з професії кравець. А тепер про це та інше детальніше. Годину тому старший лікар зміни швидкої допомоги Світлана Душак нам повідомила, що у Тернополі на вулиці Острозького близько 17-ї години трапилась ДТП. Зіткнулися два легкові автомобілі «Фіат» і «Фольксваген». У водія «Фіата», якому 34 роки, виявили закриту черепно-мозкову травму, струс мозку та забій хребта. Його доставили в Тернопільську університетську лікарню. І сьогодні о 13:30 на лінію 102 до поліцейських Тернополя надійшло повідомлення про те, що у магазині на вулиці Руській чоловік погрожував предметом, схожим на пістолет. На виклик виїжджали патрульні. Більше телефоном розповість речник патрульної поліції Оксана Смільська. Сьогодні на спеціальній 102 надійшов виклик близько пів на другу годину дня. Заявник повідомляв, що невідомий чоловік, зайшовши до його магазину, під час словесної перепалки витягнув предмет, схожий на зброю, та почав йому погрожувати. Також заявник описав патрульним прикмети цього правопорушника, і патрульні за лічені хвилини на вулиці Валовій знайшли даного громадянина. При поверхневій перевірці вони виявили предмет, схожий на пістолет. Чоловік стверджував, що він навіть сам розмалював рукоятку даного предмета і що він зовсім не бандит, а насправді художник. Однак всі обставини даної справи будуть з'ясовувати слідчі. Патрульні доставили громадянина до відділку поліції і передали їм. У Бережанському районі ліквідували наслідки негоди у селі Шибалин. Там пройшла гроза із градом. Затопило людські подвір'я, а в одному з житлових будинків був пошкоджений дах. Про це повідомив начальник відділу обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Данілін. Зараз ви бачите фото, зроблені в селі Шибалин після буревію о 21 годині 12 червня. В даному населеному пункті було пошкоджено покрівлю однієї будівлі, орієнтовно на площі 100 квадратних метрів, а також замулено та підтоплено 6 домогосподарств. На місце події залучався черговий караул 7-ї державно-пожежної рятувальної частини в складі 5 чоловік та 2 одиниць техніки. Основним завданням даного підрозділу була відкачка води з затоплених домогосподарств. Крім цього, пожежно-рятувальний підрозділ міста Бережани залучався для розчищення проїжджої частини дороги від поваленого дерева. Цей же день відділення аварійно-рятувального загону в місті Тернополі залучалося для розчистки тролейбусних ліній від гілок, що повалилися внаслідок сильних поривів вітру. Ліквідовували наслідки негоди також у Малому Ходачкові Тернопільського району. Там були пошкоджені покрівлі 3 будинків, вітер повалив 10 дерев і не було електрики. Сільський голова цього села Володимир Береза повідомив нам, що сьогодні жителька Малого Ходачкова звернулася до сільради з актом обстеження пошкоджень даху будинку. Наші кореспонденти також поспілкувалися телефоном із жителем Малого Ходачкова Андрієм Жуком, який надав нам відеофотоматеріали наслідків стихії. В нашому селі був буревій, якого не пригадують навіть старші люди. Це була кожна смерть. Декільком людям позірвало шифер на домах. В нашому домі це зірвало декілька пластів дахи разом з латами. Повалило дерев. На будинку спеціаліста теж зірвало шифери і розкидало по ближніх присадибах. Коли ми їхали дивитися на наслідки цього буревію, то на пасовищі при дорозі, де не було бріз, шмат берези лежав відірваний. Дякувати Богу за день, ніхто не постраждав.
продовжуємо наш випуск. 604 абітурієнти з Тернопільщини взяли участь у зовнішньому незалежному оцінюванні з хімії. Із 719 зареєстрованих не прийшли на тестування 115 осіб. За словами відповідального за ЗНО на Тернопільщині Юрія Шайнюка, порушень не зареєстрували. Складали тести з хімії у 13-й тернопільській школі. Бачила це наша знімальна група. Сьогодні у 13-й школі абітурієнти складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з хімії. Зараз ми запитаємо у них, чи хвилюються перед здачею тесту і як до нього готувалися. Хвилююсь, тому що завдання кожного року міняється і тому неочікувано. Готувався з викладачом, який викладає в школі хімію. Чого я найбільше боюсь, я вам скажу, це, напевно, завдання, яке я можу не зрозуміти, задача якась може бути незрозуміла для мене, і я не зможу зрозуміти, з чого почати взагалі. Хвилююся, звичайно, якби була готова, то би не хвилювалась так сильно. Я вірю, що я там. Мама, сестра, племінниця, всі. І вдома всі підтримують. Я люблю тітю Іван. Я вірю, що вона найкраща і найкращий екзамен. Я бажаю всім успіху за традицією. Хлопці стартують перші, за ними дівчата. Учасники зовнішнього незалежного оцінювання вже заходять в аудиторії. Через декілька хвилин розпочнеться тестування, яке триватиме 2,5 години. Ми бажаємо їм успіхів. О 14-й годині у 13-й школі учасники зовнішнього незалежного оцінювання з хімії завершили складання тестів. Їм роздали зошити, зараз вони звіряють свої відповіді. Нікого не виганяли, але трьох не було в аудиторії, не прийшли. Останні 10 хвилин я дорішувала 3 задачі і в останні 5 секунд я перевіряла якраз. Але тяжкі завдання, як на мене. Все ідеально написали, знаєте, класний пункт проведення, все дуже класно, ЗНО, хімія дуже класний предмет. Думаємо, що буде на державному, у нашому тернопільському медичному. Загалом дуже сподобалось, дуже цікавий досвід, таке. А були якісь складні запитання? Та ні, які складні питання, хто вчився, той написав. Хто вчився, той написав, а так то... Як то кажуть, хто тяжко в навчанні, легко в бою. Як поставиш, так і будеш спати. Тестування проводилося в 3 пунктах тестування, в місті Тернополі лише. І явка, я вважаю, досить висока. Тестування пройшло організовано і порушень процедури тестування не було. Апеляційних заяв також не було із боку учасників тестування. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Зазначу, тестуванням із хімії завершилася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Результати з цього предмета оголосять 21 червня. Із 14 червня до 23 липня у Тернополі на вулиці Стадникової частково перекриють рух транспорту у зв'язку із проведенням капітального ремонту мереж водовідведення. За словами керівника прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яни Зварич, відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міськради. На цій ділянці дороги повністю замінять каналізаційні мережі. На виконання робіт із місцевого бюджету виділено понад 4 мільйона гривень.
І завтра вихованці Петриківського дитячого будинку-інтернату отримають 23 нові сарафани, які пошили учасники всеукраїнського конкурсу фахової майстерності з професії кравець. Вручить дітям одяг переможниця конкурсу тернополянка Світлана Непивода. З подарунками кравчиня прийде до дітей об 11 годині. Завтра ми плануємо передати вироби, які пошивали учасники всеукраїнського конкурсу фахової майстерності закладів професійної освіти за професією кравець. Це сарафани підліткового віку 36-го розміру для дівчаток. Ми плануємо завтра урочисто передати у Петриківський будинок-інтернат. Буде присутня і буде особисто передавати переможниця цього конкурсу, учениця Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг і туризму Непивода Світлана. Зазначу, всеукраїнський конкурс фахової майстерності із професії кравець відбувся у Тернопільському училищі сфери послуг та туризму 6 червня. Кравці мали пошити сарафани за 6 годин. Світлана Непивода виконала завдання за 5,5 годин. У майстерності змагалися 23 кравці із 23 областей. Як передаватимуть сарафани, ми покажемо у завтрашніх випусках новин. Цієї п'ятниці, 15 червня, стартує військово-патріотичний фестиваль «Чортківська офензива». Триватиме він 3 дні. Гостей фестивалю чекають кінопрезентації, виставка сучасної зброї та фотографії із зони бойових дій, квест і теренова гра. Вишкіл, тактика вуличного бою, реконструкція бою «Чортківська офензива» та виступи музичних гуртів. Більше телефоном розповість організатор Анатолій Петльований. Фестиваль буде проводитися в 5 локаціях міста Чорткова, це зона Вольських, де приїзд з поселенням рекрутерів в п'ятницю буде. Також фільм «Спадок нації», який буде прикручений під відкритим небом, акцію «Україна моя вишивана», що теж буде проходити в локації замку Вольських. В суботу ми запропонували провести в історичній частині міста на Ринковій площі Галицький ярмарок у Чорткові. Це такий буде потужний ярмарок, де будуть запрошені майстри з майстер-класами і народні умінці, які будуть представляти свої вироби. Буде багато екскурсій, виставок, лекція під відкритим небом, яку буде читати сам Олександр Дєдик, який написав книжку про Чортківську офензиву двохтонну. Буде в суботу вечір кіно у замку з презентацією фільму «Міф» про відомого оперного співака Василя Сліпака, який загинув в зоні АТО. На неділю ми пропонуємо велике бульбашкове шоу для дітей, реконструкцію бою в Чортківській офензиві в центрі міста і на площі Героїв Небесної Сотні будуть виступи гуртів «Тінь сонця», «Хедлайнер». Упродовж літа в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді працюватиме мовний клуб, де можна буде безкоштовно вивчати англійську мову. Викладатиме її канадієць українського походження із Вінніпегу Тарас Малюжинський. Основний акцент під час навчання він планує зробити на неформальне мовне спілкування учасників англійського клубу. Щороку приїжджаю до Тернополя, щоб викладати курси англійської мови. Вони безкоштовні, тому що в мене фінансово все гаразд. Цього року курси відбудуться в обласній бібліотеці для молоді на вулиці Нечая в Новому світі. Там працює Оксана Гуменюк, і вона дітей буде реєструвати на уроки, які відбудуться по обіді. А дорослі мусять через мене зареєструватись, наші уроки відбудуться ввечері. Отже, бажаю вам приємного літа. Благодійний вікенд «Котовасія» організують 16-17 червня у Палаці культури «Березіль» для того, щоб зібрати кошти на притулок для тварин, а також для тих тварин, котрі зараз під опікою волонтерів. На заході діятиме ярмарок, де відвідувачам пропонуватимуть різноманітну продукцію, виручені кошти спрямують на благодійність. Про це повідомила співорганізатор акції «Зоозахисник» Алла Ляпандра.
Тернопільський півмарафон 2018 відбудеться в обласному центрі 17 червня. Цього року організатори очікують 500 дорослих учасників та 400 дітей. Забіг проводитимуть у чотирьох дистанціях – 21, 10 і 5 кілометрів. У забігах довжиною 100, 500 та 1000 метрів зможуть позмагатися наймолодші учасники віком до 13 років. Старт і фініш усіх дистанцій проводитиметься на театральному майдані. Для участі у півмарафоні дорослим учасникам та дітям необхідно попередньо зареєструватися, повідомив керівник оргкомітету Тернопільського півмарафону Роман Задорожний. У забігу на 21 кілометр братиме участь продюсер тернопільської філії суспільного мовлення Зоряна Биндас. І ми транслюватимемо півмарафон у неділю на нашій сторінці у Фейсбук. Ну і на завершення про погоду. Сьогодні ввечері і завтра впродовж доби на Тернопільщині синоптики прогнозують грози. 14 червня у південній та західній частині області сильні зливи. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди, а головне – мирного і сонячного неба. Побачимось!